Вітаю на Раді НВ. Багаті та щасливі. Традиційно в цей час. Сьогодні ми говоримо про таке: багато світових поважних фінансистів вже написали сотні блогів і, і своїх думок експертних про те, що наближається глобальна економічна криза. Але чи вона наближається чи ні? Ми сьогодні намагатимемося з'ясувати. Зокрема, вони вказують на подорожчання енергоресурсів, на проблеми з постачанням певних товарів. Деякі країни в деяких країнах вже помітні тривожні сигнали. Так, ми сьогодні говоримо з Сергієм Фурсою, інвестбанкіром, заступником директора компанії. Dragon Capital. вітаю вас. І Наталію Чекаль, яку я жорстока людина змусив прочитати останні нотатки Рубіні, і вона мене зараз за це ненавидить. Тому, <ріст> якщо ми не доведемо цю передачу до кінця, то знайте чому. <ріст> ну, не аж так, це було дуже нецікаво, я скажу чесно, але я прочитала. Рубіні, той самий економіст, який нам е, передрікав економічну кризу 2008-го. Так, Рубіні, той економіст, який 10 років казав, що скоро буде криза, і на 10 й рік криза настала, і тому його почали вважати гуру. Але там він дуже довго перед 2008 роком казав, що ось точна криза. Зараз точна криза. А, ні, от зараз криза. Він це казав, казав, а зараз е, він знов починає грати цю гру. Тому насправді. От ми будемо зараз говорити про всякі глумі сценарії, про те, що можливо, що трапиться з е, світовою економікою, але варто зазначити, що ми зараз будемо такими трошки маргіналами, тому що от базовий консенсус зараз в економічному світі, на фінансових ринках, він передбачає, що ніякого, ніякої кризи найближчим часом не буде, що все буде добре, і ми будемо Та, чому швидко розповідати. Ну тому що треба розповідати і про ті. Ми будемо говорити про ризики. ось. Uh -huh. Тому що є базовий сценарій, який прощає, все буде добре, от пропетляємо. Да? А ми зараз кажемо, чому ми можемо не пропетляти, що зараз став, становить загрозу для світової економіки. Ми будемо говорити про інфляцію Китаю, що може раптом спричинити дійсно світову фінансову кризу. Так добре, почнімо з загального. Що сьогодні вказує на те, що світова економіка під загрозою? Ну, Насправді от дві речі, які зараз лякають які можуть. Десь на 90% лякає інфляція, той процес, який розпочинається по підняттю цін, те, що ми бачимо в українських магазинах, насправді це наслідок того, що відбувається у світі. Ну і на 10-20% це Китай. Це те, що ті експерименти, які вони там ставлять. Чому взагалі весь світ лякає інфляція? Ну, інфляція інфляція, здавалося би, да? зазвичай дуже часто українські міцні господарники кажуть, да, Байдуже на цю інфляцію, зараз надрукуємо грошей, і все буде добре. Uh -huh. От насправді весь світ друкує гроші. Ну, принаймні, весь світ. Американці для всього світу друкують долари. В них дійсно є така можливість, бо долар є резервною валютою. І це надає безмежні майже здається, здається безмежні можливості американцям друкувати, друкувати і друкувати. Бо все рівно той долар. Буде користуватися попитом. Як вони це роблять? Насправді з 2008 року, от коли ми починали розмовляти про кризу 2008 року, як з неї виходило? Дешевими грошима. От Всіх залили грошима і з тих пір заливають постійно. І це вже виросло целе покоління людей, які працюють на фінансовому ринку, які звикли жити тільки в умовах, коли гроші безкоштовні або воно дуже-дуже дешеві. І так відбувається дуже довго. І власне цей а, а тут раптом постає примара інфляції. І в цей момент, коли інфляція довго і стійко є, що відбувається? Центральні банки мають підвищити ставки, щоб боротися з інфляцією. Uh -huh. А для світу, який звик жити дуже довгий час з грошима, яких дуже дуже багато, які безкоштовні, це становить шалений ризик для такого світу. Тому що всі побудували оці от, е, кредитні плечі на дуже великі, всі в, по боргах сидять і думають: ну а що нам, чого нам лякатися? Гроші безкоштовні і гроші завжди є. І тобі завжди гроші дадуть. А якщо це раптом зміниться, отут прийде розплата. Бо насправді яка природа криз? на кризи? Да, кризи – це результат зростання, як це парадоксально не відбувалося. От насправді будь-яка світова економіка і економіка Америки вона завжди була циклічна. Тобто йде період зростання, потім спад. Десять років приблизно? Плюс-мінус, да. Угу. Просто під час зростання створюються дисбаланси. Бо коли все зростає, всі навколо в ейфорії бігають, то дуже багато чого пробачається. Ну, тому що ви можете неефективно вести бізнес, ви можете якісь робити ризиковані речі. І бачите, що ці ризиковані речі дають вам результат. І який ви сигнал отримаєте, що і далі треба робити ризиковані речі. І от під час довгого періоду зростання накопичуються певні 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 дисбаланси, які створюють, які не мало пробачати економіка. Але вона їх пробачала з огляду на, на ейфорію. А потім приходить розплата. Дизбаланси прибираються, залишаються здорові. І ці здорові можуть знову сильно рости. І власне тому в нас є циклічність світової економіки. І тому, власне, перед коронакризою всі казали, Ну майже май, мало має скоро впасти. Це ж якось от, вже дуже довго зростало. А дійсно, перед коронакризою зростання американської економіки було найдовше взагалі за всю історію американської економіки. Так довго вона ніколи не зростала. От на цих дріжджах, якими є безкоштовні гроші. І дуже часто це приписувало, Трамп прийшов, економіка почала зростати. Да ні Трамп прийшов, економіка зростала, Трамп пішов, економі... ну, економіка зростала і без Трампа. А потім, наче, відбулася криза. І наче ми могли видихнути. Все, вона відбулася. Але ні. Чому це не рахується? Тому що цю кризу залили грошима, і жодних дисбалансів не прибиралося. Не було банкрутств, нічого не було. Просто залили в себе баблом, да, і, і дуже швидко відбилися. І де-факто ця криза, начебто, і була на цифрах на графіках, ми бачимо, отже, падіння, все нормально. але це падіння не стало розплатою. Воно впало тут відразу засипали баблом, і воно почало зростати. І ми зараз вже набагато вище, ніж були перед коронакризою. Вітаю на Радіо НВ, багаті та щасливі. Сьогодні ми говоримо про імовірну кризу світову фінансову, яка все ще нас чекає з огляду на ті всі процеси, які відбуваються. Ми зараз говорили, що світ у відповідь на всі ці кризові явища, спричинені пандемії, залили великою кількістю грошей. Але Федеральна резервна система США у вересні на засіданні нещодавно буквально Казала, що оголосить про старт згортання цієї програми. Вона називається кількісного пом'якшення. Чому я не розумію? Які наслідки будуть від цього Є згортання? програма QE, яка дійсно була частиною виходу з кризи uh -huh. ще 2008 року, коли ФРС надавала додаткову ліквідність. Вони uh -huh. викупали все, що може рухатись з ринку, і заливали ринок ліквідність, і це на додачу до безкоштовних грошей. Оця програма і ринок також до неї дуже звик. І тому ФРС зараз дуже поступово готує фінансові ринки до того, що вона припинить принаймні викупляти активи, тобто заливати нові гроші постійно в ринок. Чому? Тому що ринок дуже чутливий. Знову ж таки, він, е, як, е, знаєте, курча на антибіотиках е, десь так е, звики і, і без неї не уявляє своє життя. І дуже важко. Вони дуже поступово це роблять там, е, поступ, поступово, поступово наближає. Ментально ринок до цієї, щоб ринок не здригнувся і не відбулося паніки. Е, чому ринок може здригнутися? Ну знову ж таки, тому що він звик до цього. А по-друге, зараз ми на історичному максимумі всіх е, абсолютних показників фінансового ринку. Але додачу є певні коефіцієнти, які покажуть там, рівень перекупленості е, фондових ринків. Так, от ми зараз вищі, ніж були, а, ну, а ми про американський ринок, не, не український. З українським угу. все добре, він десь там лежить і, і не відсвічує. Так от, американський ринок зараз дорожчий, ніж був перед Великою депресією. І трошки вищі коефіцієнти були перед кризою доткомів 2001-го, коли була будьбашка доткомів. І це все супроводжується статтями про те, що от ми просто живемо в новому світі, так вже нормально, такого більше ніколи. Просто того, що було раніше, ніколи не буде, це нормальна нова нормальність. Такі самі статті, якщо підняти пресу, були 1929 року. Все майже слово в слово. Це власне і робить задачу ФРС такою важкою, бо воно працює вже дуже-дуже перегрітим ринком, який може ще трошки йти, але дуже потрібно вимагає обережності. І отже, ринок лякає інфляції через те, що це може викликати зростання ставок. А ще у у ринка, у економістів є флешбеки з 70-ми, коли власне був довгий період високої інфляції, яка і спричинило кризу. Mm -hmm. І е, зараз якраз більше центробанків це комунікує так. Ми, ж, ми не маємо достатньо передумов для довгого періоду інфляції падіння економіки, це називається стакфляцією, е, тому що в нас не, такі, зараз не така ситуація з ринком праці, бла, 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 як було в 70-х. Е, але всі бояться, тому що. Був такий приклад, і він був дуже болючий, і так далі, тому що він з'їдає власне і накопичення, і так далі. Але до речі, інфляція і це є ліки, наприклад, є ліки від нерівності, угу. тому що нерівність, що коли от є старі люди, ну умовно старі, да, в яких є активи, і є молодь, яких нічого немає, але є бажання щось купити. От інфляція, вона б'є по старим, бо вартість активів. Падає, падає, а інфляція розгортає в іншу сторону доходи. Вона постійно номінально доходи збільшує, і доходи молодих наздоганяють статки старих таким чином. Тому інфляція це і ліки, насправді, і від нерівності, в тому числі, і від величезного держборгу Сполучених Штатів. Бо він в абсолютному числі. Да? Якщо буде угу. довгий період інфляції, ВВП виросте, а Держбог відносно ВВП знизиться. Угу. Тому інфляція це криза, да? але це є ліки одночасно в деяких аспектах. Це досить така цікава річ. І отже, всі дивляться, кажуть: о, дивіться, зараз газ коштує тисячі-дві тисячі, тисячі бо знаєте, скільки він коштує в даний момент, коли ми розмовляємо, бо воно там коливається. Ну, трохи більше тисячі. Да, а от все почалося в 70-х з нафти. Але там з нафти спочалася з злої волі арабських країн. Там була Арабо-Ірайська війна, Ізраїль всім наваляв, амер... американці були на стороні Ізраїлю і вирішили помститися таким чином і створили ОПЕК. Власне, це призвело до того подорожчання значного нафтопродуктів і запустило весь цей процес інфляції. І зараз деякі економісти вбачають, о, дивіться, о, там, е, нафта зростає, газ ще не зростає, вугілля в 4 рази дорожче, ніж воно було, що це може в тому числі спричинити це зростання цін. Хоч зараз дуже багато ще одна додача до цього є наслідків коронакризи. Коронакриза розривала дуже багато ланцюжків і досі є дуже багато вузьких міст. В цих ланцюжках. І як результат ми бачимо деякі кризові явища і підняття цін в тому чи іншому регіоні світу. От, е, до прикладу, безумна ситуація з Британією, uh -huh. де не вистачає водіїв через коронакризу і не можуть розвозити нормальне пальне. Це спричиняє певні панічні настрої, причиняє, звісно, зростання цін. Е, і таких ситуацій дуже-дуже багато по деяких країнах світу. І там, чи там, чи там відразу якісь ланцюжки накриваються, і це призводить до здорожчання. І накопичує оцей потенціал для інфляції. Як, наприклад, зараз зростання цін на газ і на вугілля також накопичує значний потенціал для інфляції. І позиція просто центробанків, воно, це тимчасово, це збурення, так, оця волатильність, збурення, яке пов'язане з коронакризою. Пройде коронакриза, люди повернуться до роботи і збурення пройде. І вони кажуть, в нас є ще запас міцності, і це тимчасова історія. Оцей базовий сценарій, який передбачає, що от, розтасеться. А такі люди, як Рубіні, чи, наприклад, Тіма Еш, який також відомий, в Україні, в тому числі в Україні економіст, вони кажуть: ми не віримо, що розсосеться. Uh -huh. Ну не буває так, щоб пощастить, не розсосеться. Ну і Україна зрозуміло теж реагує, за даними Державної служби статистики, майже 11% інфляція в вересні прискорилася рік до року. Так, да, інфляція зростає. Зараз вся вся історія з газом вона ж впливає угу. на виробників в першу чергу, тому що популізм на них не розповсюджується. Ціна на газ дорога, далі. Зараз ринкові механізми навіть в Європі дають збій, і всі думають, як там субсидувати виробників навіть. Тому що ціна 1500-2000 вона аномальна. Але зараз в аграрії вони купують там українські виробники купують по цій безумній ціні, і це дійсно впливає і на вартість товарів, які вони виробляють. Продовжимо розмову за декілька хвилин. Дочекайтеся, це багаті та щасливі на раді. -НВ ми продовжуємо програму, де говоримо про. Світову фінансову кризу, яка можливо назріває, а можливо, ні на думку різних фахівців. Так, ми поговорили про штати, і все таки, щоб завершити тему зі штатами, просто останній місяць був прямо у вересні. Говорили дуже багато про те, що назріває фінансова криза. Якщо Конгрес США не узгодить підняття стелі державного боргу, тобто ситуація з дефолтом у штатах вирішена. Ситуація з дефолтом у штатах взагалі ніколи не було. ситуація. це нормальна практика. Вони. Коли вони підходять до стелі боргу, тобто це нормально 28 трильйонів доларів? Це боргу. багато, але вони можуть собі дозволити, бо вони друкують цей долар. Тому вони, вони не раз і не два вже підходили до цієї стелі. Угу. Там конгресмени починають торгуватися. Хто що, бо треба ж підняти. Тимчасові якісь труднощі там з е шатдаунами відбуваються, там деякі робітники не ходять на роботу, але ніякого дефолту ніколи Сполучені Штати не трапляється. Бо це як е замість ремонту підпалити будинок, да, а далі жити під мостом. От всі дорослі люди вони розуміють, що буде, якщо да, Тому ні, дефолту не буде. Вони знову проголосують там в останній момент. Так, виторвиторгують собі щось, але проголосують. Тому це не зона, звідки криза може прийти. Так, але в нас ще є проблеми, крім Сполучених Штатів. Ми думали, що Китай в Китаї все завершиться на Evergrande, да, на забудовнику одному з найбільших, в якого були проблеми. Але ні, Китай продовжує дивувати. Ну, Китай продовжує насправді цей контроль, наче контрольований експеримент. От ми коли обговорюємо, на що це схоже. Знаєте, є анекдот про урок хімії, де вчитель показує певні досліди, а Вовочка з останньої парти питає: а чи не бомбане воно? А вчитель Там каже, нема... да, не цензурних. Да, да. Вовочка інше говорив, але ж ми в ефірі ми не можемо. А вчитель, та да, ні, немає. Ось <гум> десь така ж практика зараз з Китаєм проходить, бо всі знають, що китайці от, е, заявили, що нерухомість має бути для людей, які шукають житло, а не для спекулянтів. І на цьому тлі за, взагалі своєю програмою, де вони боряться з... Спекуляціями і з нерівністю мочать девелоперів своїх. І так дійсно до першого великого додалося вже дуже багато маленьких, також зараз є величезні сумніви їх плати і у тому, чи будуть їх рятувати китайська влада. Але досі це все рівно контрольований експеримент. І тут дуже багато людей проводить паралелі з кризою 2008 року, з кризою Lehman Brothers. Uh -huh. Різниця в тому, що там це була виключно ринкова історія. Як вона сталася? Був дуже довгий період зростання на ринку нерухомості Сполучених Штатів. До речі, от є кіно, Big Short. Якщо комусь цікаво, ви можете просто подивитися. Там є єдиний недолік цього фільму він занадто Лівацький. От Голівуд, він дуже лівацький. І вони дуже часто знімають соціалізм пре» і так далі. Вони про соціаліст, причому це навіть з п'ятидесятих, колись коли там з комунізмом боролися, там пів Голівуду постраждало від цього. Тобто вони дуже ліві в цьому фільмі і кажуть, що банки у всьому винні, і так далі. І капіталізм це зло. Якщо це відкинути, вони дуже добре зображують історію, як виник ця, ця криза. Дуже довгий період зростання цін на нерухомість. Uh, всі почали брати кредити на нерухомість, навіть люди, яким не можна давати, от як ці Брюховецькі з Укрексімбанком брав. Uh -huh. да? Там стриптизерка була кредити і далі, і всі дають кредит, бо вартість нерухомості ж буде вічно зростати, а нерухомість це застава. І в один прекрасний момент, а, а банки видають ці кредити, і далі вони не, не залишають їх собі, а продають далі. І рейтинг у цих кредитів супер-пупер високий, бо це ж американська нерухомість. І в один момент прекрасний, виявляється, що не працює. Нерухомість не, не зростає більше. І от ці всі супер пупер цінні папери, які були роздані всім навколо по супер-супер е, низьким ставкам, супер рівням, начебто, надійності, виявилися пшиком. І падає на цьому тлі, починають падати американські банки і падають Lehman Бразерс. І це спричиняє ефект Доміно. От це можливо було в Штатах, бо там ринкова історія, повністю ринкова. А в Китаї все ж таки не ринкова економіка. Так вони дуже сильно розвивалися капіталізм останнім часом і так далі. Але там держава, яка все от вирішує. І тому банкрутство Евергранде навряд чи, знову ж таки навряд чи призведе. І про це думають китайські регулятори. От вони той вчитель, який проводить дослід і каже: ні, не бомбане. І всі сидять так. Ну вони ж, начебто, розумний вчитель. Він там премію вигравав найкращий вчитель року, і так далі. наче розумна людина, навіть вакцинована. <гум> і, і навіть не має бомбанути. Але ж він також проводить експеримент і іноді творчо підходить. Тому всі дивляться і думають, ну поки це не переходить за якісь межі, бомбанути немає. Е, і головне, що це точно сповільнить економічне зростання Китаю. І зараз лише питання в тому, що це... китайці думають, що воно сповільнить зростання, але не спричинить кризи економічної. Всі думають, ну лав, напевно, китайці ще знають, і тому, напевно, це не спричинить, але завжди є ця от відсоток, але да? він поки що знову ж таки: ніхто краще не знає китайську економіку, ніж самі китайці, і ринок, в принципі, їм довіряє, що це не має викликати загалом обвалу економіки. Проте там також починають грати інші історії, як на те, що. Ми до цього говорили про інфляцію і про енергоресурси. От Китай же насправді страждає чи не найбільше. В них зараз відключають від цілих міста від, і цілі області від електроенергії. І промисловість стає. промисловість і, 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 угу. і, звичайні, китайські домогосподарки. І як це зреагує, як це буде разом поєднано, ніхто ж не знає. Да? От Китайці почали гратися в, в те, що вони зупинили вугілля своє, да? спричинили цим економічну кризу. Закуповують зараз газ по баснословних цінах, і, і разом з цим робить цю історію з Evergrande і із девелоперами. І начебто вони не поєднані, і начебто не має бомбанути. Але знову ж таки, теоретично це може стати зоною ризику, якщо раптом все піде поза контролем. Зараз просто тут навіть немає ні в кого моделі, яка може це прорахувати, бо занадто складна система. І всі просто довіряють от, китайським регуляторам. Ви, типу, дорослі хлопці, ви знаєте, що ви робите. Ну, але от певний відсоток ризику в цьому є, дай ми як ми розуміємо. То китайці теж переслідують екологічну мету у слід за да, Європою? Да, вони вирішили доєднатися до Грети Тумберг. Вона також комуністка, до речі, вже вона також почала зараз протестувати проти капіталістів і так далі. Може, тому китайці вирішили підтримати. Але зараз, от вони почали грати в цю гру, бомбанули, зупинили своє вугілля, там як бомбануло, в них виникли проблеми, і зараз. Дуже дивні статті пишуть американські там Financial Times, Ой, які негарні китайці. Вони не дотримують слова і повертаються до вугілля. А що китайцям, вибачте, робити в такій ситуації? Да? Коли у вас електрику виключають на, на мільйони людей? я Там боюся навіть уявити скільки людей живе в тих провінціях, де виключають зараз електрику. Це ж Китай. Да, yeah, uh -huh. і в промислових регіонах там можуть сотні мільйонів, дві сотні мільйонів людей, і ці люди залишаються без е, доступу до світла. Тому китайці потрошки зараз почали здоровий глузд включати і принаймні тимчасово повертатися до вугілля, ну тому що занадто ж поспішили. Всі не розрахували, поспішили і отримали цю кризу. Але тоді американцям, наприклад, в яких е, потужності Apple і там хто там, і Tesla у Китаї, їм теж погано? Так, їм теж погано. Це також знову ж таки розриває певні зв'язки, певні ланцюжки. І це також, повертаючись до другої частини нашого ефіру сьогоднішнього, може призвести до певних кризових явищ, до пожвавлення інфляції, для прикладу. Це також можливо. Да. Тобто, це зараз світ занадто глобалізований, і все, що трапляється в. Великих у великих гравців зазвичай впливає на всіх інших. Так, ми робимо невеличку паузу. Дочекайтесь. Вітаю на радіо НВ. Це заключна частина нашої програми. Ми говоримо про світову економічну кризу, яка можливо на всіх нас чекає. І звісно, оскільки весь світ наш глобалізований, так само, як і економіка, ми логічно запитаємо, а що в Україні? Як, як Україна відчує які да, економі... які економіки насамперед відчують? Чи Україна з економікою, яка розвивається, так чи насамперед розвинені? Ну да, і в кожному перед кожним нашим включенням ми маємо робити. Обмовку, що е, криза зараз консенсусом не передбачається. Угу. Тобто базово всі фінансові ринки вважають, що ні, кризи не буде. А ми просто говоримо, а що ж буде, якщо вона буде. Тоді ми можемо зараз якось розповісти, як ми маємо готуватися, щоб запобігти? Чи ми не можемо запобігти? Е, ні, ми знов ж таки запобігти від України нічого не залежить. Але питання в тому, в якій формі Україна підходить до кризи. Бо ми, наприклад, побачили, як після реформ постмайданівський 2020 року. Україна потрапила під коронакризу і майже не впала. У нас гривня залишилася стабільною, банки витримали, бюджет витримав. Чому? Бо ми прийшли в кризу в нормальній формі. Тобто в нас був низький дефіцит бюджету на той момент. Тобто ми могли позичати більше. Під час кризи завжди варто позичати. Е, в нас була добра. Ринкова, ринковий курс гривні, давайте так. І плюс підтримка МВФ. Оце все важливо. Бо за що зараз? Зараз в економіці України все добре. От реально, люди бідкаються, да, але економіка зростає. Всі інвестори дуже позитивно оцінюють макроперспективи України, які приїздять. Але це все побудовано в тому числі на зовнішній конюнктурі. І українська зараз економіка нагадує, от яхту таку чудову, кльову яхту, де шампанське розносить, вітер дує на витрила, і ми їдемо, і в нас все чудово. І поки вітер дує, все кльово. Просто вже частина команди розбіжалася, аж кіпера немає. І теоретично, якщо вітер подує, проти вітру ж можна йти, да? але треба вміти. А от кого хто вміє йти проти вітру, наче вже і не залишилося. І в цей час, от, по-перше, як бомбанет, шторм, приплив припливуть рятувальники. Це МВФ, відразу припливе. Угу. Але, по-перше, треба протриматися, поки вони допливуть. А по-друге, не треба їх. Ображати перед цим не треба їх матюгати, коли вони припливуть. І от, ці, да, дві, тобто нам <с треба <с протриматися якомога довше, без підтримки МВФ, тобто шлюбки мають бути. І має бути нормальна співробітність з МВФ. Насправді зараз, от, знову ж таки, коли вдарить криза, буде боляче, буде. да Перше, це відчуває гривня завжди, потім стартує висока інфляція, бо гривня, потім люди втрачають роботу і так далі. і так далі але Треба зауважити, що в порівнянні з 2008 роком ми набагато в більш кращому становищі перебуваємо. І якщо криза вдарить, нам буде набагато легше її сприймати, ніж 2008 року. Чому? По-перше, тоді ми дуже сильно залежали від одного компонента. Це металургія. От все українське ВВП зростало виключно в кореляції з цінами на метал. Угу. Ціни на метал впали, бабах всім стало боляче. Це був наш основний базовий експорт. Зараз це не так. Зараз металургія в чудовій формі. До речі, вони дуже багато заробляють цього року. Але на додачу до металургії в нас ще така ж частка експорту є аграрна продукція. А якщо криза вдарить, люди їсти менше не стануть. Тобто вони ціни можуть якось підкоригуватися, але їсти люди будуть, попит залишиться. В нас є it сектор, який зараз до 5 мільярдів доларів щороку заганяє в країну і, і зростає на 30% щороку. Угу. І айтішники також, вони з грошима. І плюс заробітчани, що також є фактором підтримки. Ми побачили в 2020 року незважаючи на всю коронакризу, незважаючи на всі ці історії, за рахунок наявності безвізового режиму, заробітчани як склали гроші, так і шлють. І це. В... Обумовлю, обумовлю. І це тільки те, що офіційно. Ні, ні, це, це не, офіційно. не офіційно. Бо гроші, які переху, ми, вони ж не шлють, вони в маршрутках їх пересилають і так далі. Угу. Як обраховується ця сума? Як Нацбанк до речі, 12 знає. мільярдів да. доларів, Нацбанк списує у польського Нацбанку. А. а польський Нацбанк робить опитування кожен квартал, і в результаті цих опитувань має картину, начебто репрезентивно, скільки ж реальних грошей пересилається. Тому це все є неофіційними каналами, це маршрутками. Да, переважно маршрутками, але ми можемо е, за, за допомогою математики, статистики обрахувати це. Тож всі ці речі є, роблять нашу економіку більш гнучкою, якщо щось трапиться. Ну і плюс в нас зараз очищена банківська система, це означає, що нам не потрібно чекати банкопаду, і в нас ринковий курс гривні. Оце дуже важливо, тому що ми до цього постійно тримали штучний курс. Це накопичувало певні знов-таки дисбаланси проблеми, і потім нам бомбило по самій неба. Не боюся, да? зараз це буде легше, тому загалом ми краще готові. Питання в тому, щоб ми самі не наробили дурниць от з політичної точки зору, з політикономічної точки зору, в управлінських рішеннях напередодні кризи. Бо криза прийде, в нас вдарить, вдарить не так сильно, як у 2008 року. Нам відразу дадуть руку допомоги МВФ. Це нам допоможе, якщо ми нормальні пройти це все. Але треба не зафакапити в цих тонких моментах. А зазвичай, коли кажуть про кризу, що це і загрози, але водночас і шанси. О, це чудово. Так, мене звільнили з роботи, але це створює мені шалені шанси знайти іншу. Так. Е, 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 ні, ну Дійсно, давайте так. Загалом для всіх е, е, нас разом криза це погано. Угу. Для деякого з нас це створює можливості. Це правда. Просто дехто з нас їх використовує, а 99% ні. Угу. Ну, ну так, так, так. трапляється. Да? Тому загалом для економіки, для, для суспільства криза це погано. Але криза це також дуже природній процес, бо він це є як очищення від тих самих дисбалансів і створює передумови для подальшого ривка, для подальшого зростання. Бо весь світ, коли економіка вже працює як економіка, більш-менш глобальна, постійно траплялася криза. І це постійно ставало передумовою для більш ще більшого зростання. Це загалом, це як синусоїда під кутом вгору. Да, тобто uh -huh. ми не можемо рівно рухатись, це неможливо, бо економіка це дуже часто психологія. І люди дотичні до цих психологічних настроїв, і це не можна контролювати. Тому є зростання, є помилки, є падіння, є паніки, але загалом це рух вгору, завдяки в тому числі технологічного прогресу. Так, нам зараз час завершувати, а як ми завершимо? Ми скажемо, що криза це вже те, давайте пошвидше ми переживемо і підемо далі, чи ми будемо відтерміновувати? Е, від нас тут нічого не залежить. А як краще? Е, нема краще, байдуже, бо від нас це нічого не залежить. Ага. Е, звісно, що чим. Краще б взагалі кризи не було. Да? Ну, І, знову ж таки, поточна ситуація в Україні є дуже сприятлива, макроекономічна. Ми не зростаємо на випадки, щоб доганяти Польщу, не зростаємо. Угу. Але в нас найбільші доходи за всю історію. В нас стійка ситуація, в нас надійна банківська система. Тому макроситуація чудова. І якщо вдарить, то вдарить ззовні. Так ставимо крапку в цій програмі. Нагадаю, ми. Говорили про імовірну кризу. Якщо вона прийде, то що нам від того, які будуть її наслідки для світу України загалом? Сергій Фурса «Інвестбанкір», я Наталія Чекаль, дякую за увагу! І зустрінемось за тиждень. Підписувайся на канал Радіо НВ. От тут.